Повний комплект. Останню вакансію президії парламенту заповнили. Першим віце-спікером став Олександр Корнієнко. Чому його одразу ж звинуватили у порушенні? Ідеальний стимул. Червоні області різко вирвалися у лідери за кількістю щеплень. Пункти вакцинації переповнені. Чи вистачить ресурсів для вгамування ажіотажу? Незручні гості. Афганські союзники, яких евакуювали з США, досі живуть на військових базах без жодних прав. Чому розселити їх по країні – це проблема. Похмура таємниця. Досі невідомо, як саме помер брат загиблого мера Кривого Рогу Константина Павлова. Що кажуть його знайомі та які версії опрацьовує поліція? Дори формувалися. Через зміни у судовому законодавстві Польща може позбутися фінансування і права голосу в ЄС. Чи дійде до виходу із Євросоюзу? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Міністропад початок. Попри гучні обіцянки монобільшості провести чистку у лавах Кабміну, кадрові питання на сесію парламенту не виносили до цього тижня. А вже сьогодні заяву на звільнення написав міністр екології Роман Абрамовський. Залишити урядове крісло хоче за власним бажанням. Коли його можуть відправити у відставку та яке кадрове рішення вже ухвалили, розкаже Анна Камінєва. Крапка в затяжній спікеріаді. Без жодних інтриг. У крісло віце-спікера нардепу посадили Олександра Корнієнка. За 256 рішення прийнято. Щоправда, тут уже традиційно голосів підкинули дві депутатські групи. Інакше вслух рук би не вистачило. Хтось не добіг, хтось не дійшов. Не добігли, вочевидь, нардепи і тоді, коли голосували за продовження сьогоднішньої роботи, аж поки всі заплановані документи не пройдуть. Голосів забракло, тож перший віце-спікер запропонував переголосувати. Пан Корнієнко грубо порушив регламент, коли першим голосуванням, яке запропонував залі як перший заступник голови Верховної Ради, стало переголосування те, за що ви тюкаєте попередній парламент 2,5 роки. Опозиція спробувала відсторонити і спікера. В тому папірчику, що ви мені дали, жодного підпису немає. А в перерві до журналістів вийшов щойно обраний перший віце-спікер. Каже, від посади голови партії «Слуга народу» не відмовиться. Суміщатиме. Буду багато працювати, мало спати. Ми обговоримо оновлення певної нашої формату роботи, створення допоміжного такого органу, частину функцій з керівництва партії, яку зараз я виконую, буду частину цих функцій, ми зможемо туди делегувати. І вирішуватимуться на з'їзді партії у листопаді. Там же подейкують, можуть і визначити долю екс-спікера Дмитра Разумкова. Мовляв, коли став головою парламенту, вийшов із фракції, а це привід позбавити його депутатського мандата. Та сам Разумков переконує, він і досі член монобільшості. 29 серпня 2019 року я вступив у фракцію «Слуга народу», після цього я став головою Верховної Ради. Ні рішень фракції щодо мого виключення, ні заяв про вихід я не писав. За логікою, дійсно, для багатьох моїх колег це точно на жаль, але я є частиною фракції. Я буду це перевіряти з юристами. На сайті Верховної Ради він визначений позафракційний. Позафракційною від сьогодні стала й інша слуга – Людмила Буймістер. Її виключили із монобільшості, бо голосувала проти закону про олігархів. До слова, опозиція намагалася скасувати ухвалення цього документа. Та всі 12 постанов провалили. Тепер, кажуть слуги, його можна підписувати. Та є кілька але. Хто саме має поставити підпис? Слуги переконують, що нинішній спікер – Стефанчук, а опозиція – що колишній – Разумков. Вони можуть навіть не у Стефанчука, а у там, Миколи Тищенка підписати. Чи там Корявченка. Ну, тут вже немає як різниці, хто буде тут у даному випадку підроблювати документи. Підписати цей закон може спікер, який був головою парламенту на момент голосування цього закону. Та ще більше опозицію хвилює, який же текст подадуть на підпис, адже досі не зрозуміло, хто ж вестиме реєстр олігархів – РНБО чи НАЗК, бо ці дві взаємовиключні поправки ухвалені. Це треба переголосовувати в сесійній залі, ну інакше, ну як? Якщо
в одній статті ви пишете, що треба йти направо, а в другій статті пишете, що треба йти наліво. Ну, так неможливо, бо людину розірве. Треба щось з цим законом робити. Чи буде переголосування, вирішить спікер, коли отримає фінальний текст закону від профільного комітету. А от від іншого комітету, бюджетного, нардепи чекають презентації проєкту Держкошторису на наступний рік. Уже завтра його розглядатимуть у першому читанні. Для нас принципиально, щоб були учтені наші правки, які стосуються соціальних виплат. Це, в першу чергу, виплат на дітей. Ми категорично проти того обрізання, яке було зроблено останні 7 років по виплаті на новорождених дітей. Нам ми дали правку по увеличенню цих виплат до 200 тисяч за третього дитину, 100 за 150 за второго і 100 за першого дитину. Якщо наші соціальні правки не будуть учтені, ми за бюджет голосувати не будемо. А в четвер, вочевидь, нардепи займуться кадрами – урядовими. Першим на вихід – міністр екології. Роман Абрамовський сам написав заяву на звільнення за власним бажанням. Та чи є в монобільшості кандидат на заміну? Поки що інтрига. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал «Інтер». Голова Пентагону Ллойд Остін у Києві з офіційним візитом. Кілька годин тому міністр оборони США провів зустріч із Володимиром Зеленським. Говорили про поглиблення співпраці у сфері безпеки та оборони. Цих домовленостей, нагадаю, було досягнуто під час візиту українського президента у Штати. І про ситуацію на сході України та в акваторіях Чорного та Азовського морів. Ллойд Остін запевнив Зеленського у рішучій підтримці України з боку Штатів, а український президент, у свою чергу, подякував за допомогу. Хочу подякувати вам і мою вдячність, будь ласка, передайте президенту Байдену за постійну підтримку України. Ми отримали ту військову допомогу на 60 мільйонів, про яку під час мого візиту говорив президент. І ми дуже вдячні, наша армія дуже вдячна за підтримку Сполучених Штатів Америки. Ще раз повторюю, що Сполучені Штати Америки сьогодні для України в цей небезпечний момент і в момент конфлікту на сході України є безпековим партнером номер один. Пане президенте, дякую за гостинність. Я радий бачити вас знову. Добре, що ми мали низку конструктивних переговорів у Вашингтоні у серпні. Сьогодні журналісти цікавилися, чому ми зустрілися так швидко. Причина, звичайно, наші взаємини. Вони для США дуже важливі. Безумовно, це продовження розмови про оборонну галузь. Президент Байден наголошував на важливості цієї теми, і ми готові співпрацювати над зміцненням наших відносин. Ну, до того, як зустрітися з президентом України, американський міністр спілкувався зі своїм українським колегою. Ллойд Остін та Андрій Таран провели спільний брифінг. На ньому теж звучали слова підтримки з боку глави Пентагону. А ще йшлося про перспективи вступу України в НАТО. І за словами Ллойда, жодна країна не може стати на перешкоді на шляху до Альянсу. Також говорили і про ситуацію на Донбасі, і про військову допомогу Америки. Наша система зв'язку на передовій в зоні операції об'єднаних сил базується на американських засобах радіозв'язку, американських засобах криптозахисту. Допомога від Сполучених Штатів Америки на морі. Те, що ми зараз отримуємо кораблі класу «Айленд», те, що ми будемо отримувати швидкісні кораблі класу Марк 6 дозволить нам значно підвищити наші спроможності на морі. Те, що ми отримуємо від них засоби контрбатарейної боротьби, тому наскільки ефективно? Дуже ефективно. Будьмо відвертими. Росія розпочала цю війну і перешкоджає мирному врегулюванню. Вона порушила суверенітет і територіальну цілісність України. Сполучені Штати робитимуть усе можливе, аби підтримати Україну і допомогти їй захистити себе. На Донбасі ворог знову б'є із забороненої зброї. Українські позиції біля Гранітного обстріляли з важких мінометів. А поблизу Авдіївки та Зайцево застосували гранатомети. Наші військові зупинили ці атаки вогнем у відповідь. А ще українським бійцям постійно дошкуляють снайпери. У цьому переконався Станіслав Кухарчук. Працює снайпер. Розбив трубу розвідника. Ось дірка вже.
Йоу! Попал обратно! Три постріли і три дірки в трубці розвідника. На Донбасі знову активізувалися ворожі снайпери. Працюють і вдень, і вночі. Аби дістатися позиції, нам доводиться рухатись посадками від балки до балки, бо відкрита місцевість крізь прострілюється. Позиції на околицях окупованої Горлівки. Ворог займає тут панівні висоти. Напередодні, щоб виманити наших бійців з окопів, противник підпалив поле із сухостоєм. Щоправда, природа зіграла злий жарт. Вітер повернув вогонь у бік ворожих укріплень. Ті палали аж до ранку. Аби помститися за невдачу, супротивник обстріляв українських вояків. Ворожий запал остудила тільки злива. Воювати в багнюці нікому не хочеться. Ну ось на Донбасі прийшов сезон дощів. Бруду, це ми пройшли буквально 10 метрів, бруду реально по коліна. Зараз над окопами тиша. Сергій з побратимом можуть трохи розслабитись. На фронті чоловік новачок. Підписав контракт лише 4 місяці тому. Сергій – бойовий медик, утім на чергування ходить як звичайний боєць. Але сумка з медичним інвентарем завжди при ньому. Нічого, нормально все. Треба комусь ходити, треба комусь їй надавати допомогу, все. Затища раптово закінчується, немов його і не було. Тільки на ворог починає прострілювати наші позиції з автомата, Олег буквально прикипає до трубки розвідника. Це ворог стріляє по нам, виманює, возможно, тому що працює у нас снайпер. Але на цій ділянці працює не тільки снайпер. Час від часу у траншеї до армійців залітають і ось такі подарунки. Андрій каже, цю ракету закинули напередодні з ручного гранатомета. Що це за боєприпас, боєць навіть не уявляє. Ніхто не знає, що це воно таке. Чи зажигательне щось таке, ну, ніхто не знає. Утім, наші вояки в боргу у ворога не залишаються. Будь-яка активність противника карається масованим вогнем у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Донеччина. Гарматні залпи на межі з Кримом. Протитанкові підрозділи української армії провели навчання на Херсонщині. За легендою, противник висадив морський десант за підтримки бронетехніки. Протистояла нападникам батарея протитанкових гармат «Рапіра». І це, я нагадаю, високоточна зброя, здатна знищити бронемашину на відстані до 3 кілометрів. Бачу мішень. Давай! Ой! Постріл! Ой! Постріл! У нас на озброєнні є гармата МТ-12 «Рапіра», яка є найточнішою та найвлучнішою за всі часи та роки протитанкового артилерійського озброєння. Як кажуть в народі, снайперська гвинтівка протитанкова є саме МТ-12 «Рапіра». Тренування проводиться щотижня за планом бойової підготовки. Особовий склад завжди показує високий рівень навченості та високий бойовий дух, що є запорукою того, що у разі різких змін обстановці особовий склад протитанкової артилерії буде готовий до адекватних дій. До Києва прибув 4-й евакуаційний рейс із Сирії. Цього разу на борту була родина, яка понад 2 роки перебувала у таборі закритого типу. Йдеться про кримчанку та 4 її дітей. Це вже 4-й такий рейс і невдовзі буде наступний. Про це повідомили в Офісі президента. Операції ці МЗС проводить спільно з розвідниками Міноборони та іншими відомствами. Ми планували сьогодні витягнути всіх наших громадян, які залишились в лагерях Аль-Хол і Родж. Але, на жаль, лагерь Аль-Хол, який знаходиться в північній Сирії, знаходиться на карантині ковід. Невдовзі ми плануємо останніх наших громадян, це 11 сімей, доставити в Україну. Непотрібні союзники. Американська преса сьогодні пише, що у Сполучених Штатах катастрофічно затягується процес розселення десятків тисяч афганців, яких військові евакуювали з країни після того, як владу там захопив Талібан. Де всі вони зараз і чому для біженців не можуть знайти місця, розкаже Дмитро Анопченко.
Вони зараз мешкають по всій Америці. На 8 армійських базах, таких як оця у Вісконсині, більше 50 тисяч людей. Чоловіки, жінки, діти. Афганці, яких вивезли з країни цілими родинами. Пообіцявши, мовляв, все це тимчасово, вже до Різдва точно матимете нове житло. Не сумнівайтеся, це ж державної ваги справа. Але зараз з'ясовується, все затягується. Навіть тимчасових притулків, не кажучи вже про якісь будинки, для евакуйованих немає. А на базах, де їх розмістили, вже є дефіцит припасів і випадки домашнього насильства. Газета Wall Street Journal, яка вивчала ситуацію і говорила з багатьма чиновниками, пише сьогодні. Операція з евакуації афганців майже зірвана. Тривалі бюрократичні формальності. Люди хворіють, у них немає вакцинації. Затримка з оформленням першої хвилі змушує чекати понад 10 тисяч їхніх співвітчизників, які наразі перебувають за кордоном і розраховують, що їх теж прийме Америка. Це табори афганських біженців, які стихійно виникають зараз у багатьох країнах. Саморобні намети просто неба, жахливі злидні, нехитра їжа, яку готують на землі, і навіть її не вистачає. Але біженцями їх називає тільки преса. Формально, за американськими законами, ті, кого вивозять з Афганістану, не мають такого статусу, а відповідно і жодних прав. Все сталося так швидко і непродумано, що на відміну від звичайних біженців, які подають заяви і одразу ж підпадають під дію урядових програм, афганці не мають гарантованого міграційного статусу, аж доки Конгрес не ухвалить закону щодо видачі їм грін-карт. Проект документа вже підготував Білий Дім, але щодо евакуації з Афганістану в конгресменів так багато запитань, що навряд чи вони швидко проголосують. Чому Штати так стрімко залишили країну? Чому кинули військові бази і техніку? Чому план евакуації, як власне громадян, так і біженців, був абсолютно непродуманим? У всьому цьому намагаються розібратися навіть однопартійці Байдена, не кажучи вже про його опонентів. Отже, ніхто не виконує і обіцянки прийняти, розмістити і надати легальний статус і роботу тим, хто тікає від Талібану. Цим людям поки що кажуть, до березня точно перебуватимете тут, на військових базах. Але і ті терміни не остаточні, оскільки в багатьох штатах проти розміщення небажаних біженців несподівано виступили місцеві. Тому все, ймовірно, знову затягнеться. А отже, ще більше ускладнить і без того непросту ситуацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». Історія з багатьма невідомими. У Кривому Розі з'ясовують, чому помер Андрій Павлов. Це молодший брат мера міста Костянтина Павлова, який загинув 2 місяці тому. І причини тієї смерті досі загадка. Озвучувалися версії про вбивство чи доведення до самогубства. Нинішній випадок знайомі родини вважають дуже схожим на попередній. Наші журналісти з'ясували подробиці. Андрій Павлов жив у спальному районі Кривого Рогу, працював на металургійному підприємстві та в день смерті на роботу не пішов, бо почувався зле. Востаннє живим Андрія бачив його колега, привозив воду та кефір. Його свідчення в мережі опублікувала поліція. Відносили, давай їздити, може, зараз чуєш, я визву скору. Він говорить, нічого не треба, я лежусь, мені, ну, я себе чувствую нормально, але просто така стояння. Хорошо. І я уїхав. Впродовж дня чоловік намагався додзвонитися до Павлова та марно. Ввечері приїхав до Андрія, однак він уже був мертвий. Причину смерті з'ясовують. На місці працюють, крім наших експертів, працюють судово-медичні експерти. І вони вже будуть остаточне рішення причини смерті. Попередньо на тілі Павлова експерти не виявили слідів насильницької смерті. Нині триває судмедекспертиза, квартиру опечатано. Павлов мешкав сам, дітей та дружини у нього не було. Сусіди небагатослівні. Он прекрасный человек был. Не пил, не курил, работал, тяжело работал на КМК. Был очень заботливый, всех любил. Вікторія Третяк, депутат Криворізької міськради, вона працювала разом із загиблим мером Костянтином Павловим. Знала її Андрія. Його смерть називає загадковою. Каже, Андрій не був публічною людиною, не належав і до жодної політичної партії. Ми, звісно, не віримо, що це просто таке співпадіння, що Андрій Павлов просто отак ні з того, ні з сього і раптово помер. Те, що відбулося, я лише пов'язую лише з загибелью вбивством нашого мера. Що це спроба залякати? Чи ну як ви думаєте, що так? Я думаю, що це один із варіантів, тому що те, як поводили зі мною.
я не є членом родини, я не є працівником виконкому, я депутат. І те, як залякували мене і мою родину в зв'язку з моїми заявами, приїжджали додому 4 чи 5 екіпажів, вибивали двері сусідам, кричали, що я в розшуку. Версії слідства поліція наразі не розголошує. За фактом смерті чоловіка відкрите кримінальне провадження за статтею 115. Зараз триває судово-медична експертиза, ми чекаємо на її офіційне заключення. Після того озвучимо причину смерті. Андрій Павлов – молодший брат загиблого нещодавно мера Кривого Рогу Костянтина Павлова. Нагадаємо, його знайшли мертвим у власному будинку. Слідство триває досі, розглядають три версії – вбивство, самогубство, а також небережне поводження зі зброєю. Не відкидають версію доведення до самогубства. Олена Медрюкіна, Діленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. І вже стали відомі результати судово-медичної експертизи. І згідно з офіційним повідомленням Нацполіції, Андрій Павлов помер внаслідок випадкового отруєння алкоголем. Кандидати нові, технології старі, брудні до вибору. У Херсоні та на Черкащині прогнозують громадські активісти. Там, я нагадаю, обирають своїх представників до Верховної Ради. І всі місцеві готелі заповнені політтехнологами, кажуть в організації «Стоп корупції». А гречкосійство почалося ще задовго до передвиборчої кампанії. Вже є клони, вже є гречкосії, вже є всі ті класичні ознаки виборчого процесу, які в нас в Україні щоразу відбуваються. І щоразу діюча влада каже про те, що тепер все буде по-новому. На жаль, все так само відбувається, іноді з залучанням брудних технологій, як, власне, і було раніше. Скоріше за все, ці вибори покажуть, що рахувати голоси влада буде досить довго. Наскільки в цей процес будуть втручатися суди і на чиєму боці, подивимося. Допоки, як не дивно, суди в нас залишаються таким осередком державності і зазвичай стоять на сторожі закону. Чеського президента позбавляють повноважень. Рішення вже підтримав профільний комітет Сенату. Тепер черга за депутатами і голосування у Верхній палаті має відбутися вже наступного вівторка. Нижня ухвалить рішення 8 листопада. Мілош Земан вже понад тиждень знаходиться у реанімації. За словами голови парламенту, він не здатен виконувати свої повноваження. Відтак, його обов'язки пропонують розділити між іншими органами влади. Земану 77 років. До лікарні політик потрапив після парламентських виборів, на яких перемогла опозиція. Діагноз не розголошують. Поліція підозрює, що в адміністрації президента могли казати неправду країні про стан його здоров'я. Тож правоохоронці розпочали розслідування за статтею «Злочин проти республіки». Абсолютний антирекорд – 538 життів забрав напередодні коронавірус. Це найвищий показник за весь час пандемії в Україні. Нових інфікувань понад 15,5 тисяч, одужало вдвічі менше. Найгірша ситуація зараз в Одеській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Львівській областях. Водночас минулої доби майже 200 тисяч українців щепилися, а загалом від початку кампанії повністю вакциновано 6,5 мільйонів людей. А у лідера вакцинації раптово вирвалися червоні області. Нині їх 5, але невдовзі може стати 9. Локдаун змусив місцевих шикуватись у черги до пунктів вакцинації. Кількість охочих щепитися зросла одразу вдвічі. Через це доводиться в авральному порядку відкривати додаткові центри імунізації, а час їхньої роботи подовжувати. Чи вистачає на це ресурсів і, головне, кадрів, розкажуть мої колеги. Херсоном постійно курсують швидкі, лікарі падають з ніг. У місті готуються відкривати додатково мобільний ковідний шпиталь. Та не лише нестача місць непокоїть медиків, у лікарнях може просто не вистачити кисню. Ще пару тижнів тому області потрібно було приблизно 3 тонни кисню, а нині щонайменше 11. Безпосередньо, скажімо так, домовляючись із постачальниками кисню, ну, які його виробляють. От, створили невеликий склад в місті Херсоні, куди ми цей кисень привозимо, і безпосередньо можемо вже розвозити по лікарнях. За рахунок цього ми тримаємо там баланс. Попри оголошений локдаун, кількість хворих невпинно зростає. На сьогодні в лікарнях області майже 1500 пацієнтів із ковідом. По районах ліжка заповнені на 70%. А от в самому Херсоні вільних місць майже немає. Наша лікарня розрахована на 335 ліжок.
і сьогодні всі майже задіяні під ковідний центр. У нас розрахункова була потреба лікарні без ковіда 6 реанімаційних ліжок. Сьогодні у нас вже їх 20, не вистачає співробітників, вистачає апаратів. Ви не прививалися? Зараз все хорошо. І медики констатують, усі тяжкі пацієнти не мають протиковідного щеплення. У відділеннях інтенсивної терапії, у відділеннях реанімації, на апаратах штучної вентиляції немає ні єдиного пацієнта, який був вакцинований. Про це в один голос твердять і запорізькі медики. Щеплення, витрати на щеплення десь 500 гривень, да? Ну, плюс-мінус, може і менше. Да? Витрати на те, щоб вилікувати людину, 50 тисяч мінімум. Ну так давайте визначатися. Нам треба сотні тисяч витрачати на лікування уже хворих людей. Чи краще все-таки запобігти цьому? Та варто було лише оголосити червону зону, у пунктах вакцинації не проштовхнутися. Люди стоять у чергах по півдня. Багатьох відверто налякали обмеження для невакцинованих. За кількістю вакцинованих Запорізька область на 19-му місці в Україні. Тож медики і чиновники вирішили підняти планку до 11 тисяч щеплень на тиждень. Крім 6 вже наявних пунктів вакцинації в Запоріжжі, сьогодні відкрилися ще 3. Бо ми бачимо, в Україні економіка відновлюється. Ми бачимо додаткові надходження в бюджет, які дозволяють нам брати ресурс і використовувати його для модернізації закладів охорони здоров'я. Водночас міністр охорони здоров'я нагадав, уже цього тижня всі міжобласні перевезення будуть доступними лише для вакцинованих або за наявності ПЛР-тесту. А ще планують доповнити список професій, для яких протиковідне щеплення буде обов'язковим. І цей перелік розширюється, зокрема, на об'єкти критичної інфраструктури, важливі для економіки нашої країни, щоб вони не зупинялися в разі, якщо буде велика кількість захворівших. І розширюється на державні установи, підприємства, організації, а також на соціальних працівників, які доглядають в першу чергу за людьми похилого віку. Аби підтримати медиків, очільник Міністерства охорони здоров'я пообіцяв збільшення зарплатні. Вже наступного року базову ставку для медсестер обіцяють підвищити до 13,5 тисяч гривень, лікарям – до 20. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер». Наступними в Україні планують вакцинувати підлітків. І тут може стати у нагоді досвід Великої Британії. Там імунізація дітей від 12 до 15 років вже триває. І цей процес дуже непокоїть владу, бо щеплюються підлітки надто повільно. Хоча ін'єкцію вони можуть зробити просто у школі і навіть не просити для цього дозволу у батьків. У чому проблема, з'ясувала Світлана Чернецька. Вакцинація підлітків в Великій Британії розпочалася лише місяць тому. Щеплення проводять безпосередньо у школах. Уряд вважає, що у такий спосіб зможуть охопити максимальну кількість дітей за найкоротший термін. Утім, сподівання влади не виправдалися. Проблема в тому, що на даний момент імунізація підлітків відбувається дуже кволо. А водночас бачимо значне збільшення випадків інфікування коронавірусом у цій віковій групі. Тож необхідно змінювати підхід до організації процесу. Наразі батьківська згода для вакцинації дітей не обов'язкова, хоча й рекомендована. Але навіть якщо мама чи тато проти, підліток може наполягти на щепленні, і слово дитини тоді стає вирішальним. Підлітки і молодь – дуже складна вікова група для нас, бо вони бачать і чують дуже багато неправдивої інформації в соціальних мережах. Очевидно, що це викликає в них сумніви і переживання. Через нерішучість підлітків школи продовжують стикатися з перебоями в навчанні, коли цілі класи змушені зачинятися на карантин. Але окрім цього, діти провокують подальше поширення ковіду країною. Найбільше занепокоєння викликає можливість ідеального шторму взимку, бо до ковіду додадуться інші респіраторні вірусні інфекції та грип. І це відобразиться не лише на школах, а й на нашій системі охорони здоров'я. Переживаю, що осінь та зима будуть дуже-дуже складними. Зараз влада розглядає можливість вакцинувати дітей у центрах імунізації на додачу до шкіл. Можливо, це пришвидшить процес. Наразі лише один із 6 англійських підлітків отримав щеплення проти ковідним препаратом. Значно краща ситуація у старшій віковій групі. Уже понад половини 16-17-річок вакциновані. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».
Через спалах коронавірусу українцям знову можуть обмежити в'їзд до Європи. Рішення про внесення України до червоної зони Брюссель ухвалить до кінця цього тижня. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Останні 3,5 місяці Україна перебувала у так званій зеленій зоні, тому наші туристи могли подорожувати країнами ЄС. Та навіть у разі вилучення із цього переліку обмеження кожна країна визначатиме окремо, так пояснив речник МЗС Ігор Олег Ніколенко. У разі ухвалення рішення ЄС не встановлює автоматично нові правила перетину кордону, а лише надає рекомендацію державам-членам Євросоюзу. Остаточне рішення про дозвіл чи обмеження того чи іншого типу поїздок громадянам України кожна держава-член ЄС ухвалює окремо на національному рівні. Досвід деяких наших сусідів, які в попередні тижні вже були виключені із зеленого списку ЄС, демонструє, що не слід очікувати тотального закриття кордонів, як торік. Втручання Брюсселя у внутрішні справи його країни, а натомість отримав погрози. Олена Абрамович розкаже більше. Усе не так, як ви думаєте. Приблизно з такими поясненнями приїхав до Європарламента польський прем'єр Матеуш Моравецький. Викликали його сюди, бо 7 жовтня Верховний суд Польщі скасував постанову Європейського суду. Такого в історії ЄС ще не було, адже всі країни-члени під час вступу визнають європейські закони найвищими. Здає собі справу, що недавній вирок я усвідомлюю, що нещодавнє рішення Конституційного суду Польщі викликало велике непорозуміння. Якби я почув, що Конституційний суд іншої держави-члена визнав договори ЄС недійсними, я, звичайно, був би здивований, але насамперед спробував би зрозуміти фактичне рішення суду. Матеуш Моравецький став запевняти, якби Євросоюз зі своїми рішеннями не заходив надто далеко, Варшава б їх не скасовувала. Мовляв, не можна мовчати, коли кордони порушуються. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн тим часом нагадала, як поляки віддано боролися 40 років тому, щоб повалити комуністичний режим і вступити до ЄС. Вони хотіли вільно обирати владу, прагнули свободи слова та вільних ЗМІ, покласти край корупції. І щоб незалежні суди захищали їхні права. Натомість ми бачимо, як із суддів знімають недоторканність та звільняють з посад без підстав. Саме прагнучи зберегти незалежність судів Польщі, Брюссель останнім часом критикував польську судову реформу. Та влада країни продовжувала вручну замінювати суддів, а потім Конституційний суд Польщі постановив законодавство ЄС для поляків другорядне. І це стало шоком для Європи. Європа, зокрема ЄС, не зможе пережити кінець верховенства права. Це мають зрозуміти й ті країни, де вважається, що верховенство права – це щось не дуже важливе. Якщо закони порушуються, то на це є причини, і полягають вони у спробі захопити владу. Договори ЄС – це не якісь папірці, які ми можемо порвати і сказати, оце мені подобається, а це ні. Це наші суверенні обрані, суверенно визнані цінності. Поставити під сумнів верховенство права означає поставити під сумнів Європейський Союз. Очільниця Єврокомісії озвучила низку можливих санкцій, якщо Польща не поступиться. Зокрема, скорочення фінансування, штрафи і позбавлення прав голосу в Раді ЄС. Тим часом євродепутати порадили їй поквапитися. Інакше подадуть до суду на Єврокомісію за бездіяльність щодо порушень європейського права. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 5000 фунтів стерлінгів за встановлення енергоефективних систем опалення. І з наступного року британці почнуть отримувати компенсації від держави за відмову від газових котлів та перехід на теплові помпи. За словами міністра у справах бізнесу, це захистить споживачів від нестійких цін на газ, а також знизить залежність Британії від цього палива. Ініціатива коштуватиме країні 450 мільйонів фунтів. Окремий пакет на 60 мільйонів планують виділити на створення технології екологічно чистої системи опалення. Вона має бути компактною, простою для встановлення і дешевою у використанні. Газ не для всіх. Частина бюджетних органів установ в Україні досі без опалення. Все через відсутність газу, бо паливо занадто дороге. Я нагадаю, що за законом бюджетники мають купувати газ на відкритих торгах, але вони не відбуваються. Чому так? І чи підсилено «Нафтогазу» забезпечити теплом усіх?
Про це далі. Жовтневі холоди, які традиційно наступили несподівано. Підготовка к отопительному сезону з бюджетними організаціями провалилась. Чому? Бо бюджетники сидять без газу. Справді, не тільки і тяжко лежати в таких умовах, а ще й тяжко працювати. Головний лікар Івано-Франківської лікарні розповідає про нові умови праці. Минулого тижня в лікарні тепла ще не було. Ну і насправді нам дивно, бо жодного року не було так, щоб коли у нас була така потреба, у нас було холодно. Як тільки у нас температура середньодобова зменшується до 7-8 градусів, завжди ми включали, бодай би, у нічний час тепло. Але зараз і вдень, і вночі батареї холодні, бо газ стрімко подорожчав. Через це частина бюджетних установ не змогла провести торги, визначитися з постачальником, а в частини бюджетних установ договори вичерпуються вже буквально зараз, наприкінці жовтня. Тобто попит і пропозиція не сходяться на Прозоро на тендерних закупівлях. Відповідно, торги не відбуваються. За законом купувати газ можна лише через такі торги, але через низьку цінову пропозицію постачальники на неї не виходять. То, що ми бачимо на біржах, на українській біржі в тому числі, ну, це взагалі запредельні ціни. Це от останнє пропозиція було 56 гривень за кубометр. Звісно, виконати по ціні 16-56 їх було нереально. Ну, тобто бюджетники не могли закупити по ціні, яку пропонували поставщики, а поставщики не могли знайти газ, щоб поставити по ціні 16-56. Такого ресурсу на ринку постачальників немає, тому що на ринку є діє ринок і є ринкова ціна. Ресурс за такою ціною, звичайно, може бути тільки, і є він тільки в однієї організації, НАК «Нафтогаз України», яка є тримачем, скажімо так, да, володільцем газу власного видобутку. Але «Нафтогаз» перші аукціони ігнорував, аби спростити процедуру постачання газу. Регіони масово почали оголошувати надзвичайні ситуації, щоб в обхід торгів підписати прямі договори з «Нафтогазом». НАК обіцяв проблему вирішити. Тільки сьогодні ми отримали відповідні узгодження, які дозволяють нам приступити до договірної кампанії. Оскільки бюджетних установ в Україні чимало, це тисячі, це понад 7 тисяч бюджетних установ, укладення таких договорів може зайняти декілька днів, але при цьому зі свого боку ми запевняємо, що до 15 жовтня, тобто в лічені дні, ми маємо всі необхідні можливості для того, щоб навіть таку велику кількість договорів ми могли укласти. Та переподписання договорів з НАК «Нафтогаз України» на сьогоднішній день прямо протирічить діючому законодавству, тобто закону о державних закупках. І руководителі бюджетних організацій, которые такие договора на сегодняшний день будут подписывать, то есть там вполне возможно как бы в последующем уголовное преследование, потому что это прямое нарушение закона. І поки контракти з НАКом не підпишуть, бюджетники в заручниках. А чи можливо було уникнути такої ситуації? Експерти кажуть, що український газ можна було продавати через приватні газопостачальні компанії. При этом мы сохраняем соответствие законодательству о публичных закупках, действующие договора, которые были заключены абсолютно законно. Мы не создаем условия патовые, когда сейчас в экстренном порядке там, за 3-4 дня нужно 7 или 10 тысячам бюджетников заключить контракты прямые. Коли ж контракти підпишуть усі бюджетники, поки невідомо, як і дата загальнокомунального потепління. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Оновлена і покращена. У столиці відкрили реконструйовану частину пейзажної алеї. До ладу привели нижню терасу, де раніше були хащі. Зробили гранітне покриття, дощову каналізацію, систему поливу газонів та встановили нові лави. Найдовша з них близько 50 метрів. Також з'явилися камери відеоспостереження і так звані тривожні кнопки. В'їзд для авто на пейзажну алею закритий. Виняток лише для мешканців прилеглих будинків та екстрених служб. Сходи. Зараз ми знаходимося кінець урочища Кожем'як. По сходам, які ми збудували, три прольоти.
можна піднятись нову локацію до великого майданчику, де можна проводити час з дітьми. Ми робимо зі старих таких майданчиків, які були в занедбаному стані, в центрі нашого міста, де взагалі плотність така достатньо велика, нові зони відпочинку. Кімната плачу запрацювала в іспанському Мадриді. Пустити сльозу без осуду оточення там може кожен. Який вигляд вона має та найголовніше, як працює, розкаже Марина Біленька. Зайдіть і плачте. Така табличка розташована на вході до кімнати, де можна не стримувати емоцій. Створити кімнату плачу – чудова ідея. В Іспанії люди, яким не цікаві проблеми інших, часто кажуть: «Іди поридай у кімнату для плачу, віднеси свої почуття в куток і не говори про це». Саме цей стереотип ми хочемо викоренити. У кутку кімнати є телефони з іменами людей, яким можна подзвонити і розповісти про свої проблеми, зокрема контакт психолога. Творці проєкту – засновники мобільного застосунку, який дозволяє поговорити з кваліфікованим психологом за допомогою відеодзвінка. Перший сеанс безкоштовний. Ми – цифрова платформа онлайн-психології, яка допомагає людям знайти підтримку у фахівця. Співпрацюємо з сотнею спеціалістів і точно знаємо, кого саме вам порекомендувати. Чи то проблема у тривозі, депресії чи самооцінці. У кімнаті з неоновим освітленням скрізь послання. Бути не окей, теж окей. 60% іспанців ніколи не думали звернутися до психолога. Я теж відчуваю тривогу. А в окремому кутку є перелік причин, з яких може псуватися настрій. Моя кішка, моя пара, мій найкращий друг, мої батьки, незнайомець із автобуса. Я в захваті від цього проєкту, бо кожен із нас іноді почувається погано і намагається це приховати. А такі ініціативи допомагають почати говорити про подібні проблеми. Понад 3,5 тисячі іспанців щороку накладають на себе руки. Це друга найпоширеніша причина смерті серед жителів країни. Кожен 14-й громадянин відчуває постійну тривогу, а кожен 10-й підліток має той чи інший діагноз психічного розладу. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Десятки тисяч євро за один гриб. На Буковині місцевий житель вирощує трюфель. Першого врожаю чоловік чекав десяток років. Як йому все ж таки вдалося добитися результату, розпитали мої колеги. 12 років тому Михайло Козьма вирішив вирощувати трюфелі. Закупив посадковий матеріал і вирушив у ліс саджати гриби. Та врожаю довелося чекати майже 10 років. Найкращі ці гриби ростуть у корінні дерев. Його любимі місця – бук, дуб, граб, горішник, фундук, ліщина. Знаючи, де ви посадили трюфель під землею, грибники збирають білі гриби, опеньки, а трюфеля не бачать. Знаєте тільки ви, тому що він під землею. Росте делікатес на глибині близько 20 сантиметрів. І якщо не знати, де шукати, знайти майже неможливо. Ми разом із Михайлом вирушаємо до лісу, що неподалік від його будинку, на пошуки. І ось він помічає знайоме горіхове дерево. Прогортаємо листя і не купуємо. Так руками прямо? Руками, от бачите. Витягуємо. Нам пощастило знайти великий білий трюфель. Він має безліч корисних властивостей, а до того ж його називають чи не найсильнішим у природі афродизіаком. Білий трюфель на ринку цінніший за чорний. Це велікан, бо такий трюфель може коштувати на біржі Франції від 30 до 70 тисяч євро. Великани. Малі, вони, звичайно, коштують 4 тисячі євро, 2, 10, 12. Михайло розповідає, що після невдалих спроб отримати врожай уже думав облишити цю справу. Та одного разу із дружиною випадково таки натрапили на трюфель. Йшли по гриби, це буковий і дубовий ліс. І на окраїні прямо дощі сильні, падали дощі, і після дощів дуже легко верхушки. Я зразу і не знала, що тут трюфель. Навіть не могла уявити, що це може бути трюфель у нашій місцевості, на Буковині. У нас це ж не Франція, не Італія. Після того пан Михайло перетворив сімейну кухню на лабораторію, пригадує дружина. Міцелій дозріває, от бачите, у таких бутлях, в мішках. Благородна біла плесінь закладена, бачите. Далі ми зберігаємо його в холодильнику. Можна правильно збереження трюфеля, от бачите, в холодильнику. Є, от зберігається білий трюфель.
Свіжий трюфель можна зберігати майже місяць. Можна гриб і заморожувати. Єдине, що Михайло тримає в таємниці, навіть від родичів, так це технологію вирощування. Не можна заходити. Вікна, двері не можна відчиняти. Да, температура має бути однакова, все кварцоване, все запаковане, запечатане. Попри французьку назву, трюфелі мають українське походження, переконує чоловік. Вивчав історію, трошки цікавився цим. То колись з Карпатів вивозили яленки і в Францію, і в Австрію. І от наш карпатський трюфель, у них називається зовсім по-іншому. Тобто французи зуміли розкрутити бренд. Запах трюфеля передати словами неможливо. Це суміш аромату горіхів і білих грибів. Але найголовніше, цей делікатес росте просто у нас під ногами. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вечора. Побачимось завтра.